Отож, шановні телеглядачі, друга частина основного інформаційного вечора області. Ми продовжуємо свою роботу і вже доєднався до нашої студії Ігор Олійник, радник Хмельницького міського голови з питань учасників АТО. Пане Ігоре, я дуже рада вас вітати в нас у студії. Так. І, власне, матимемо сьогодні продуктивну розмову про те, на які пільги можуть претендувати хлопці так само від Хмельницької міської ради. Я пропоную розпочати нашу розмову з такого важливого питання, як оздоровлення, як учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, так і членів їхніх родин. От які можливості мають вони, будь ласка. Ну, власне, розпочнемо з того, що на місцях, власне, у нас створений рекреаційний центр «Берег Надії», який дозволяє оздоровити дітей учасників терористичної операції, їхніх сімей. Оскільки коли учасник бойових дій повернувся додому, так, власне, в нього є посттравматичний стресовий синдром. І потрібно якось розслабитися, потрібно війти в соціум. І, власне, для того ми створили цей центр, в якому можна буде відпочивати спільно з сім'єю, з родиною. Бо найкращий відпочинок – це відпочинок і відновлення сил саме з сім'єю. Тобто це така своєрідна реабілітація. А от скільки разів на рік можуть хлопці користатися такою можливістю? Власне, можуть користатися цілий рік, так, лише ми зробили таким чином, що учасник бойових дій відпочиває тільки з родиною. Ми надаємо таку послугу, і ми підбираємо той період часу, коли, власне, в дітей наступають канікули. Ага, тобто без шкоди, без відриву від навчального процесу, відриву від навчального процесу, так, сім'ї відпочивають та оздоровлюються. Що саме є сьогодні у березі надії, так, що як можуть проводити там дозвілля люди, котрі їдуть туди на відпочинок? Перш за все, це відпочинок в лоні природи. Там поруч річка, ліс, рекреаційна структура. В нас є екскурсії по області, навіть по Україні, бо ми навіть відправляємо і в Вінницю там на різні екскурсії, іпотерапія, спортзал, психолог та соціальний працівник, який працює безпосередньо із учасниками терористичної операції, з сім'ями та, що саме головне, з дітьми. Працює. Проводять різні тренінги і різні заняття. Цей відпочинок, він є безоплатним, так? Він є безоплатний для членів учасників терористичної операції, їхніх родин, але він є платним, оскільки міська рада за неї розраховується. Ага, тобто з міської ради сплачують кошти з бюджету, і, власне, куди хлопцям, так, потрібно звертатися, аби потрапити на відпочинок у Берег Надії? Потрібно звертатись в управління праці соціального захисту міста Хмельницького населення. Туди звертаються безпосередньо, там перелік документів, він є зовсім невеличкий, паспорт, код та УБД, та довідка про склад сім'ї. І, власне, домовляються про дату, коли відбудеться заїзд, і, власне, їдуть відпочивати. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про психологічну реабілітацію, то на що тут можуть розраховувати хлопці? Робота з психологами тут найголовніше, бо ніхто інший так не надасть кваліфікованої допомоги. Якщо це ми говоримо про посттравматичний синдром, то це є сім'я, родина. Родина підтримка, вони виводять з того стану і, власне, виводять в соціум. Якщо це є більш така важка проблема, коли вже має працювати фахівець, то це є тільки потрібно звертатися в лікарні, поліклініки та в госпіталь ветеранів війни, де є такі фахівці. Тобто у Хмельницькому є люди, які здатні проводити своєрідну таку психологічну реабілітацію. Пане Ігоре, а от з вашого досвіду, тому що ви дуже багато часу працюєте вже з військовими, які пройшли війну, ви є сам ветераном війни на Донбасі, от, власне, наскільки часто хлопці готові звертатися до психологів, тому що все ж таки в українському суспільстві от є така думка, що якщо ти йдеш до психолога, ну це є не зовсім нормально. За мою практику, жоден учасник антитерористичної операції не звертався до мене за допомогою.
щоб я його там міг скерувати до психолога. Жоден. В основному це, якщо є такі випадки, то вони родина звертається. Це дружина звертається, мама, коли вони безпосередньо бачать, що там є якась проблема. Коли безпосередньо говорити з бійцем, він тої проблеми не бачить. От, і він сам, власне, не готовий піти, бо він вважає там себе нормальною, адекватною людиною. Так. Ну, в принципі, це тільки лікарі можуть там поставити і на ноги, і вивести цього стресу. Але в першу чергу, якщо є якісь психологічні проблеми, то помічають їх у родині, так? Люди, так, котрі безпосередньо знаходяться у безпосередній близькості. Якщо ми говоримо вже, знаєте, про такі справи більш матеріальні, однією з таких от дуже гучних проблем і, напевно, дуже наболілих, це є виділення земельних ділянок для бійців. Як у Хмельницькому справи з цим? І от чи якось просувається? Тому що знаю, що є дуже великі черги. Є у нас дуже великі черги, оскільки у нас на земельній черзі знаходяться 3,5 тисячі учасників бойових дій. Це дуже велика кількість і, власне, настільки землі в місті Хмельницькому не існує, ну просто її немає. Ми на теперішній час більше 200 земельних ділянок виділили, це максимум з того, що ми можемо. З гаражами в нас трохи краща ситуація, оскільки ми змогли надати понад 300 земельних ділянок під гаражі. Всі вони знаходяться в гаражних кооперативах. Тому учасникам бойових дій потрібно звертатися в гаражні кооперативи до їхніх голів, і вони вже будуть скеровувати їх за наявності вільних земельних ділянок. Це от такий є своєрідний, так, своєрідний шлях. Пам'ятаю, що пропонували у Хмельницькій міській раді, це, якщо зараз можу помилитися, але тим не менше, це була пропозиція до міністра оборони компенсувати коштами, живими грошима, от відсутність тієї земельної ділянки, тієї чи іншої для бійця. Наскільки от зараз ця пропозиція є актуальною, і, власне, чи можливе все ж таки запровадження такого виходу? Можливо. Це можливий вихід з ситуації, це коли учасники бойових дій надають якусь компенсацію, грошову компенсацію. Але, як показує досвід, коли ми зверталися і до президента, і до Верховної Ради, Кабінету міністрів, там були відписки, що зараз це, ну, не є можливості. Тобто це нам би зняло б соціальну напругу, якби був законопроект, ухвалений Верховною Радою, так, який вже, власне, став законом, де вони би вказали, що буде відшкодування за рахунок там державних коштів, так, з державного бюджету, чи навіть з місцевого. Ми навіть на місцях змогли би хлопцям надавати кошти. На місцях. Якби нам, звичайно, це було дозволено Верховною Радою України. Тобто, а поки що? Поки таких немає змін. Якісь, можливо, чи є подібні пропозиції, там, можливо, з інших обласних центрів? Тому що це ж проблема виділення земельних ділянок, так? Це ж проблема не лише Хмельницького, це проблема всієї України. Так, це проблема всеукраїнського рівня. І її вирішити, ну, просто неможливо так. Єдине, що правильний вихід з цього буде, це тільки компенсація. Компенсація ту, яку внесли в Львові, так, назвали її компенсацією, але за земельну ділянку. Угу. Але воно пройшло рішенням як одноразова грошова матеріальна допомога в 100 тисяч. Надали кільком бійцям, і на тому воно все, в принципі, і заглохло. І все. Тому в нас немає міст, які би з цим впоралися. А от є, можливо, випадки такі на вашій практиці, що коли людині, до прикладу, пропонують земельну ділянку, а от вона, власне, відмовляється від цієї землі, тому що не влаштовує чи то місце розташування, чи то от стан цієї земельної ділянки? Звичайно, є такі випадки, тому їх залишають в черзі до тих пір, поки буде інша земельна ділянка знайдена. А та земельна ділянка, від якої відмовився учасник бойових дій, переходить по списку вище. Угу.
Зрозуміло. Пане Ігоре, якщо ми говоримо про пільги для бійців та їх родин, власне, саме про те, що запроваджено Хмельницькою міською радою і вже, напевне, добре відпрацьовано. От поділіться, що вже було і, можливо, якісь плануєте вносити ще зміни до програми щодо підтримки учасників АТО? Ну, власне, почнемо з того, що це безоплатний проїзд в місті Хмельницькому, який держава нам успішно передала, звалила нам на плечі. Вона і до того не дуже переймалася безоплатним проїздом, пільговим проїздом, скільки жодної копійки перевізникам не було сплачено, а було сплачено тільки в 2016 році, коли ми прийняли на себе такі функції повноважені, переданої влади. Далі в нас є зубопротезування, відпочинок, безкоштовний відпочинок в рекреаційному центрі «Берег Надії», безкоштовне харчування учасників бойових, дітей учасників бойових дій в дошкільних закладах та шкільних закладах. 50% компенсація за навчання в вузах. У нас є така, на території Хмельницького? На території міста Хмельницького, так. Ну і щорічна грошова матеріальна допомога. Яка сума? Сума залежить від випадку та обставини. Якщо боєць звертається з важким матеріальним становищем, це є 1000 гривень. А якщо боєць має якусь проблему, має контузію, має хворобу, рішенням виконавчого комітету сума збільшується. Пане Ігоре, от раніше так були у Хмельницькому такі скандальні випадки, коли водії відмовляли у проїзді чи то родичам, членам родини загиблого бійця, чи то самому бійцеві. І от ці випадки завжди набували дуже такого широкого резонансу, так і у мас-медіа, і у суспільстві. І от зараз, чи припинилося, чи щось пішло на краще, чи якось змінилася от свідомість тих водіїв, котрі вчиняли такі речі? Я скажу, що краще стала ситуація. В нас зараз набагато менше йдуть звернень і скарг, оскільки була проведена відповідна робота з самими перевізниками. І, напевне, не одного разу. І не одного разу, і навіть з самими водіями. Так, це могла бути співбесіда, розмова роз'яснювальна, коли просто хочемо донести інформацію до водія. Якщо це не допомагало, це однозначно звільнення. Але часто ж і самі бійці так брали ситуацію у свої руки і проводили таку роз'яснювальну роботу. Так. Бувало? Бувало, звичайно. Але тим не менше, зараз ситуація у місті яка? Вона є кращою, набагато кращою, і звернень, скарг на дії водіїв та перевізників зараз практично немає. Але є випадки, вони є такі випадки, і ми на них реагуємо. Оперативно. Звичайно. Пане Ігоре, виділення житла для учасників антитерористичної операції, для членів їхніх родин, от яка ситуація зараз з цим в обласному центрі? Я вам скажу, що в місті Хмельницькому це є дуже добра тенденція, коли ми забезпечуємо учасників бойових дій саме квартирами, житлом. І безпосередньо забезпечуємо тих людей, які постраждали. Це інваліди війни третьої групи, це люди, які мають контузії, травми, які зазнали хвороби саме під час несення служби в зоні бойових дій на Донбасі. Наразі в нас більше 110 квартир виділено для сімей учасників бойових дій та сім'ям загиблих. 110 квартир, я вам скажу, це дуже велика кількість. Площа, кількість, так, і на рівні України ми певні, що з перших, хто власними силами забезпечуємо бійців. А до кінця року ще буде виділено те чи інше житло? Звичайно, у нас працює програма 50/50. Вже було надано житло трьом бійцям. Це нова програма, яка запрацювала з початку 2019 року. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за програма? Програма 50/50 має на увазі, що 50% сплачує учасник бойових дій, 50% сплачує за нього міський бюджет. На цю програму нам було виділено 1 мільйон гривень. Це сума якби невелика, але це є пілотний варіант, перша програма, так як у місті Хмельницькому реалізується. Угу. І ми хотіли побачити, як вона піде.
де будуть підводні камені, де можна буде її поліпшити, зробити кращу цю програму, щоб вона запрацювала. І зрештою вже 3 сім'ї отримали житло. Ага, тобто якщо ми можемо говорити, можливо, про те, що на наступний 2020 рік, так, у кошторис 2020 року буде закладена вже більша сума для реалізації. Так, однозначно. Які, хто з бійців, які хлопці можуть так претендувати от на участь у цій програмі 50 на 50? Можуть претендувати абсолютно всі. Всі хлопці і учасники бойових дій, які стоять на черзі, на житловій черзі, які звернулися в управління праці з відповідним листом, переліком документів, які можна там вже і дізнатися, зібрати. Засідає комісія, перевіряє всі документи, ну і, власне, їх одобряє. Угу. У випадку виділення житла Хмельницькою міською радою для бійців або для членів їхніх родин, це житло первинної все ж таки ланки, вибудоване щойно нове, чи, можливо, це вторинний ринок? Це може бути любе житло, але тільки те житло, яке вже здано в експлуатацію. Тобто, що не потрібно людям довго чекати, так, коли там добудують, коли підключать комунікації і все решта. Так, безпосередньо вже готове житло, вони можуть розраховувати на нього. Пане Ігоре, ще однією такою дуже наболілою проблемою є це статус добровольців. Так? Людей, котрі 14-15 року пішли на фронт, власне, там вони воювали, але тим не менше відповідних документів вони не мають. І от на що на яку допомогу від міської ради можуть отримати от саме ці хлопці, які все ж таки ніяк і не встигли легалізуватися, скажімо. В місті Хмельницькому наразі статус бійця-добровольця отримали 10 чоловік, 10 осіб. Це невеличка кількість так, тих людей, і навіть є пояснення тому, чому їх так мало. Вони легалізувалися в Збройних силах України, в інших підрозділах. І успішно воюють на сході України. І вони вже мають учасника бойових дій, статус. Угу. Тим людям, які отримали статус бійця-добровольця, вони можуть розраховувати на всі пільги, які, для яких є пільги учасників бойових дій. Аналогічні в них є права. Але тільки ті, які надає міська рада. Своїм коштом. Тобто на світло, газ, воду знижку вони наразі не можуть претендувати. Ми зараз шукаємо правовий шлях, як би їм можна було надати цю пільгу. Оскільки то не є велика кількість, так і невеликі гроші на то підуть, але саме законний шлях потрібно для того знайти. Механізм. А якось можливо, чи допомагаєте встановлювати так, от ото і добиватися того статусу УБД, учасника бойових дій? Ну, учасник бойових дій тим займаються строєві частини. З тим, в принципі, були проблеми в 14-15-16 роках. Наразі таких проблем не існує. Так? Ну, я про такі випадки не чув в місті Хмельницькому, що учасник бойових дій не може отримати там посвідчення. Є випадки, коли саме бійці-добровольці, добиваючись того статусу учасника бойових дій, їм надано відмову. Відмову там по судах приходять їм, проходять різні відмови. Але і ми їм надаємо статус бійця-добровольця на місцевому рівні. Якщо ми також бачимо, що дійсно людина воювала, брала активну участь, не приїхала там на два дні пофотографуватися, а безпосередньо брала участь в захисті кордонів, в захисті територіальної цілісності України. Пане Ігоре, пільги на комунальні послуги. Ціни високі, тарифи високі. Пільги на рахунок комунальних. Це є світло, газ і вода, так? Це є надання пільги на загальнодержавних засадах. Цю пільгу надає держава в розмірі 75% від норми споживання на члени сім'ї. Ну, насправді, то є маленька норма, і з кожним роком їх стараються врізати. Ну, але на ці моменти ми не можемо вплинути аж ніяк. Цю пільгу надає держава. Лише міською радою може надаватися там матеріальна допомога. Матеріальна допомога, так. Про те, про яку ви говорили раніше. Ну і, власне, куди в разі потреби можуть звертатися за допомогою учасники війни на Донбасі? Безпосередньо можуть звертатися до мене, в міську раду, 223 кабінет.
і можуть звертатися в управління праці соціального захисту населення міста Хмельницького. Там їм нададуть всю інформацію, яку вони потребують. Ви працюєте з... Зранку і до вечора. Без відпустки. Так, точно. Без відпустки. Ну і, власне, скільки людей в середньому звертається? Дуже багато людей звертається. Це, як правило, звертаються не тільки самі учасники бойових дій, а саме їх сім'ї. Дружини, матері звертаються за роз'яснювальною роботою, звертаються там, які їм пільги, на що вони можуть претендувати. Бо, власне, хлопці особливо не ганяються за пільгами, так вони воюють. І от саме на плечі батьків, сімей, от, падає цей тягар. Саме дізнатися, що, як і куди потрібно звертатися. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Шановні глядачі, я нагадаю, гостем другої частини основного інформаційного вечора області був Ігор Олійник, радник Хмельницького міського голови з питань учасників АТО. На цьому все. Ми побачимося наступного тижня. На все добре.